Закарпатські депутати зібралися на черговій сесії обласної ради. Домінуючою стала тема відсутності наркозів в обласній лікарні імені Новака. Депутати запропонували виділити кошти з бюджету для закупівлі потрібних ліків, проте начальник департаменту охорони здоров'я відмовився від такої пропозиції. Наразі наркозів вистачає тільки на оперативні втручання. Очевидно, це зв'язано з тим, що процедура закупівлі таких медичних препаратів затрималася. Я запропонував виділити додаткові кошти на статтю медикаменти для обласної клінічної лікарні, для того, щоб трохи обійти процедуру закупівлі. Я вважаю, що це грамотний і законний шлях до закінчення процедури, дати додаткові кошти і на ці кошти закупити медикаменти. Однак, в принципі, моя пропозиція була відхилена в зв'язку з тим, що директор департаменту охорони здоров'я запевнив, що з 10-го числа все буде абсолютно забезпечено, а до 10-го числа за рахунок інших закладів і за рахунок районів буде компенсовано ті препарати, які необхідні сьогодні для лікування хворих в цій лікарні. Також депутати розглянули питання щодо надання спеціального дозволу товариствам із обмеженою відповідальністю на користування надрами Боржавського та Кушницького родовища. Деякі з них дозвіл отримали, на відміну від товариства «Януші Термал Резорт», якому обранці його не надали. Це підприємство, яке отримало, має і матеріальну базу, має приміщення, має санаторій, де воно використовується, а інше – просто якась земельна ділянка незрозумілого призначення і фірма з печаткою. Тобто, ну, є питання, куди, як і для чого беруть дозвіл, якщо вони навіть не вкладають ніякі кошти в матеріальну базу.